Олена Руденко щодня з дитячим візком переходить через трамвайний вузол поблизу ринка «Колос». Жінка говорить, до ремонту неможливо було перейти. Зараз набагато краще. Начебто проїхали нормально все. Перепади тут, звичайно, різні, але я думаю, що жити можна з цими перепадами. В порівнянні з тим, що було, це набагато краще і люди ноги не ламають. За словами речника комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрія Христенка, трамвайне перехрестя давно потребувало ремонту, адже тут проходять відразу три маршрути, які з'єднують віддалені частини міста з ринком «Колос» – 6, 7 і 10 трамваї. Кошти, які нам були виділені на капітальний ремонт рейси шпальної решітки, застосувати та відремонтувати цей перехід. Зараз в нас вже на завершальній стадії ці роботи замінено з одного боку 4 секції рейок, зокрема у кривих ділянках. З іншого боку, також перевірено цілісність рейок. Вони були в нормальному стані, тому ми просто замінили шпали та уклали плитку. Ремонтні роботи на цьому перехресті розпочали з 15 липня. За даними Прозору, на ремонт залізничного обладнання витратили 2 мільйони гривень. У травні відбулись торги. Участь брали дві компанії – товариство з обмеженою відповідальністю «Аліана» з очікуваною вартістю в 1 мільйон 978 тисяч гривень та приватне підприємство «Укррозпоставка» в 1 мільйон 978 тисяч 123 гривні. В результаті підприємство підписало договір «СТОВ «Аліна». Роботи планують завершити в середині вересня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.